Програмі 579 на наступний рік, і аграрії запитують, чи будете працювати на збільшення ліміту з 150 до 300 мільйонів. Дякую. Повертаємось до основи програми 579. Колеги, я прошу сприйняти мій тон не як повчання, а як той, що нас з вами швидше синхронізує, мене як міністра з вами, щоб ми розуміли причину наслідкового зв'язку. Тобто, як працює 579 програма? Я хочу, щоб просто всі це усвідомили і, можливо, ви всі знаєте, але повторимо ще раз. 579 – це унікальна програма, яка, до речі, врятувала економіку країни, я це точно можу підтвердити, сказати. І найбільше, що вона зробила, вона дійсно відбілила бізнес. Тому що бізнес зрозумів, щоб отримати 5-7-9, потрібно відповідати критеріям. Підняти середню зарплату, показати прибутковість. Тобто ця програма, яка зробила такий драйвер, і ми побачили колосальний перехід до легального підходу, до того правильного підходу. І це найбільший плюс, крім того, що здешевив для аграрії діяльність. Звідки беруться ресурси на компенсацію цих відсотків. Тому що ви ж розумієте, що якщо підприємство платить 9, то хтось компенсовує цю різницю між реальною ставкою і ставкою, яку ви отримуєте. Тобто це велике навантаження на бюджет і на наших міжнародних партнерів. Ми маємо підтримку по 579 і від Світового банку, і від партнерів направляють нам ресурс для того, щоб ми компенсували цю ставку. Це дуже важливо розуміти, що вона не є само собою якоюсь безкоштовною чи для держави просто треба прийняти рішення, продовжуємо чи не продовжуємо. Зрозуміло, що ми всі в уряді, ми розуміємо, що ця програма дуже важлива. І наші зусилля, Мінагрополітики, я впевнений, що підтримує і Верховна Рада, зробити все, щоб у вас була впевненість, що програма після 31 березня 2025 року буде продовжена. Це дуже важливо для нас, тому що в нас з вами найнижчий рівень кредитних ресурсів в економіці порівняно з сусідами. У нас сьогодні всього на це 15% від ВВП – це кредитні ресурси. А нормальний показник має бути за 60%. В США це 200% до ВВП. Тому нам потрібно, щоб ви брали кредити, щоб ви інвестували ці кредити саме в основні засоби. І ми направимо всі зусилля, щоб 579 була продовжена. Але нам потрібно знайти цей ресурс внутрішній, щоб далі продовжувати виплачувати компенсацію по відсотку. Тому відповідь на питання. Так, ми будемо докладати зусиль. Я думаю, що спільно з Верховною Радою, з депутатами аграрного комітету, ми точно зрушимо це місце. Класична модель, коли ми говоримо про рослинництво, тобто підприємство, яке посіяло соняшник чи кукурудзу, успішно зібрало, продавши соняшник на чорному ринку, зібрав кейс і поїхав кудись там віддихати в теплі країни, аж повернувся знову безпосередньо вже весною, коли знову треба сіяти соняшник, то модель ця, вона відживає. Правда ж, все-таки. От, і зараз дуже багато аграрії трошки дивляться в іншу модель. І якщо ми дивимося класичну модель, яку ми маємо від рослинництва, фактично з одної тонни, яку ми продаємо, ми отримуємо ціни 2023 року. Тобто всі ціни без ПДВ,
І ціни взяті абсолютно середнього по Україні, значить, і ціни 23-го року. Тому ми в 23-му році отримали з умовної тони на підприємстві 1400 гектарів землі, ми отримали 194 долара з тони, а з підприємства, яке переробило рослинницьку продукцію, переробило в тваринницьку тільки в молоко. Ми тут не заглиблювалися фактично там вибраковки, телята, реалізації і так далі. Не, абсолютно не заглиблювалися. 913 доларів. Дайте слідуючий слайд. Дайте ще слідуючий слайд. Значить, і якщо подивитися виручка агропродукції в тих двох моделях, тобто в загальному кількості ми з 1400 гектарів, які ми з вами обробляли, ми з рослинництва ми отримали 1 276 500 доларів. Це умовно 913 доларів з гектара, так? Або з умовно проданої тони 194. І якщо в нас пропущено все через ферму, ми отримали 4 289 000 гектарів, або 3086 з умовного гектара доларів, або 343 долари, тобто в два рази, якщо це перевести в умовну тонну. Тобто ви бачите ефект. Тобто, Андрій Євгенович, для тих ваших 10 друзів, які ви зустріли сьогодні по дорозі, які прийшли на молочний конгрес, оце є наявний такий приклад, який ми хотіли показати, що вихід нашої країни якраз через напрямок молочного, один з виходів, скажімо, це не є дома, це один з виходів. Але ви бачите, яка фактично різниця. Вигідно сьогодні навіть по цінах 23-го року, тому що ціна 23-го році була 12, фактично середня ціна по році 12,5 гривень за літр молока без ПДВ. Тобто це не 23 гривні, як сьогодні, це 12 гривень за літр. Тобто ви можете ці всі різниці собі кожен прорахувати. Тому дякую. Колеги, ні одна нарада не проходить без питання про бронювання. І тут ми всі заручники ситуації і маємо говорити знову ж таки відверто про це. Та сама проблема співробітників міністерства. Ми також зараз не можемо забронювати, як і весь аграрний сектор. З чим зв'язано? Перш за все, на жаль, знову ж таки, із-за тих, що порушують правила і хочуть працювати в темно, страждають всі. Що ми маємо зараз? Ми маємо аудит всіх підприємств, які є в переліку критичних працівників, яких заброньовані, на те, чим відповідають критичні. Що повально відбувалося на ринку? На ринку відбувалося, що підприємства для того, щоб отримати фактично статус критичності, підтягували свої показники до цих норм. І після того, як отримували критичність, одразу по показникам з'їжджали. Це перша причина, що ми побачили, що вони не відповідають критичності, тому що після отримання одразу не продовжили цей курс на правильний. І другий момент – це те, що кількість співробітників на деяких підприємствах зросла катастрофічно. Наприклад, в середньому 70-100 чоловік працювало, після набуття статусу – 200-240. І це не було зв'язано з відкриттям нової фірми чи ще щось. Тому іде аудит до 15 листопада, всі процеси зупинені, тому що після аудиту можливість зміни до постанови. Щоб зараз не робити ту справу, яку потрібно перепрацьовувати, тому що були нові підходи, зараз все зупинено. Тому набираємо терпіння, всі в однакових умовах і до 15 листопада чекаємо, щоб процес знову пішов. Дякую.